На базі Дніпропетровської льодової арени фінішував другий міжнародний турнір з хокею з м'ячем «Дніпробенді 2013. Цього разу змагалися вже 6 команд з України і Росії. І знову переможцем стали господарі майданчику хокейний клуб «Дніпро». Деталі турніру знає Павло Петренко. Боротьбу за трофей вели 6 команд, 4 представника України, Дніпро, Зеніт збірна України Ю-15, Авангард Харківська область і Жовтоводський штурм, і 2 російських колективи, Яструби і Атом. Всі поєдинки проходили за круговою системою і відбулися в один день. За словами організаторів, за останній рік учасники суттєво зросли у класі. Українці вже другі стали. За этот год очень много произошло. Украина дебютировала, во-первых, на чемпионате мира по хоккею с мячом. И больше половины тех, кто составлял сборную, они сегодня играют в основном за Днепр. Ну, играют и за «Авангард», и за другие команды. Никак нет. Ну, турнир заявлено экспериментально отдельной командой, команда «Зенит», которая фактически является сборной Украины среди мальчиков до 15 лет. Сама гра «Рингбенді» – це майже класичний хокей з м'ячем. Різниця лише в тому, що поєдинки проходять не на великій арені, а на майданчику для хокею з шайбою. Серед новачків турніру «Жовтоводський штурм» команда виступила достатньо сильно. До останнього намагалася взяти бронзу. Однак вирішальний поєдинок проти «Атома» з Обнінська завершився у нічию. Тим самим подарував третю сходинку росіянам. Нижче четвертого штурму розташувався «Авангард» з Харківщини. Останнім став «Зеніт», який складався зі збірників України Ю-15. За золото змагалися Дніпро і Яструби з Красногорська. Ми любителі, ми свій. Команда нас організувала достатньо недавно, в 2009 році. Ми так самі обозначили цей рік. А грали, наверное, 2006 года. Данный турнір у нас всего второй. Великий был турнір в Крылатском 10 мая. У підсумку Ілля Іванов, гравець Дніпра і збірної України, став автором вирішального м'яча турніру. Після того, як Яструбів за 3 хвилини до фінального свистка вивів вперед Павло Кисельов, дніпряни зрівняли рахунок і завдяки кращому показнику забитих м'ячів другий рік поспіль стали чемпіонами «Дніпробенді».